Як алкотестер, проте виявляє коронавірус. Польські винахідники представили новий прилад для боротьби з епідемією. Усього за 10 секунд, як стверджують самі виробники, можна провести тест на COVID-19. Апарат діє за принципом алкотестера. Людина видихає повітря в трубку і за кілька секунд на екрані з'являється результат. У презентації пристрою взяв участь і президент Польщі Анджей Дуда. Розповів, що сам уже пройшов тест на новому апараті і отримав негативний результат. Коли коронатестер буде у масовому виробництві, наразі невідомо. Попереду ще клінічні дослідження.